за цей прекрасний день, який нам подарував Бог. Сьогодні тема мого такого слова актуальна для мене. Це свобода від страху. Знаєте, я думаю, вона актуальна на сьогоднішній день для багатьох із нас, хто живе на Україні та, можна сказати, і в світі. Бо ми не знаємо, ми лягли спати в одній країні, колись прокинулися в іншій. Лягали спати, був мир, прокинулися, є тривога і страх. Ну не так сьогодні буду говорити за страх, знаєте, як за те, як з ним боротися. Знаєте, страх – це відчуття сильного хвилювання, що супроводжується тривогою в очікуванні чогось неприємного. Знаєте, страх сам по собі – це нормальна річ, бо вона дана Богом кожному із нас. Ну, є страх, який панічний. Знаєте, я такий, коли готувався, три види страху. Страх диявольський, страх Божий і страх людський. Знаєте, страх диявольський, він нам нав'язується. Він нав'язується нашими думками, тим, що ми слухаємо, чуємо десь. Знаєте, ці диявольські страхи – це страх померти. Страх, що я заболію, помру. Страх панічний водить автомобіль для когось. Страх, що ми залишимося одні. Страх, що ми будемо, що в нас не буде грошей, що ми будемо невдахами. Страх, що в нас не буде дітей. Страх, що в нас не буде сім'ї. Так далі і тому подібне. Ці всі страхи, знаєте, я так для себе подумав. Ці страхи нам нав'язує, навіть не то, що ми самі. Ці страхи нам нав'язує диявол, знаєте, який ходить, щоб нас десь поработить, щоб нас убити, щоб нам не дати вихід, нам зациклитися на чомусь одному і боятися. Знаєте, страхи людські – це, ну, звісно, що ми боїмося висоти. Це нормально, тому що Бог це дав нам, що ми можемо впасти, розбитися, да? Страх, може, в когось собак є. Ну, хтось боїться їх, цих собак, да? Ну, це реально, що ти ж не будеш іти на собаку, коли вона здорова. Лучше її обійти. Є люди, які не бояться собак. І знаєте, є страх Божий. Страх Божий – це щоб не грішити. І не грішити не тому, що ми боїмося якогось наказання, чи Бог нас накаже, чи ми помремо. Ні, страх Божий, він повинен у нас бути. Я так вірю, що в кожного народженого згори є цей страх Божий. Із-за того, що ми любимо Бога. Із-за того, що ми не хочемо цього робити, із-за того, що цей гріх, він нам противний. Знаєте, і так як страх Божий і страх людський, він у нас присутній, і це нормально, страх диявольський, він нам просто нав'язується, і він нам не потрібен. І ми поговоримо про свободу, про страхи поговорили вже трохи, хорош. Вони і так, їх багато дуже, вони нас окружають кожен день новості, кожен день якісь погані ізвістя, знаєте, але в нас є, в кожного з нас є Слово Боже, в кожного з нас є Біблія, яку ми, я вірю, читаємо, яку ми вивчаємо, в якій ми хочемо щось взяти для себе, для те, що Бог нам написав, і ми повинні тут брати. І що таке свобода? Свобода – це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань. Знаєте, це не нав'язування страху, що ми не можемо вибрати, а свобода – це в нас є право вибору. Так же само, як Бог нам дає право вибору – робити чи не робити. Так же само і свобода. Це ми свободні, ми вільні люди, ми вибираємо, що нам робити. І перше, що я хотів би такий пункт, да, це «Не бійся, бо я з тобою». Це Ісая, 41 глава, 10-13 вірш, написано. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю, і говорить до тебе, не бійся, я тобі допоможу. Знаєте, Бог каже, не бійся. Я
сам особисто не вивчав слово «не бійся». Ну, так як довірять істочникам, які кажуть, то слово «не бійся» написано в Біблії 365 разів. Знаєте, я вірю це на кожен день кожному із нас. Бог каже, не бійся, сьогодні, завтра буде говорити, післязавтра буде, щоб ми не боялися. Знаєте, так же само, як я вірю теж, Бог своє слово писав для кожного із нас, так як в книгі притч написано 31 глава. І знаєте, в мене є така привичка кожен день читати голову. От першого числа я читаю першу голову, другого числа – другу голову. Знаєте, це мудрість, яку Бог нам дав через своє слово, яку ми повинні черпати і навчатися з неї. Амінь. І Бог каже, що Він тримає нас за руку. Знаєте, в мене четверо дітей, і чомусь так, коли діти бояться, вони прибігають і завжди матір, батька – вони беруть за руку. Я не знаю чому, але видно, вони відчувають, що вже коли вони в батьківській чи в материнській руці, вони відчувають цей спокій. То Бог каже, що Він нас держе за свою руку. Не то, що нам треба хапатися, а Він нас держе за правицю, тримає. І нам потрібно про це вірити. Нам потрібно розуміти, що Бог каже, не бійся, бо я з тобою. Знаєте, була така, коли ми вже, у нас була сім'я, народилися діти, і одного разу я приходжу додому, Оля каже, що Ваня, він, ну, почав погано говорити, почав спочатку заїкатися, а потім взагалі перестав говорити. Він говорив так шепотом, бо ну, він наче боявся, що він почне говорити, почне заїкатися, і далі в нього не буде виходити. І він навіть один раз прийшов, сказав, ну, Оля каже, що мама, научи мене говорити. І знаєте, може, для когось це так, але тоді, знаєте, як ну, моє, як батьківське серце, також Оліне, ми стали молитися, ми стали читати Біблію, шукати, знаєте, ми стали на слово, і ми згадали проповідь, коли пастир говорив, коли Міша заїкався. І ми не здалися. Знаєте, я вірю, Бог сказав нам, що, знаєте, що Він з нами. І що все буде добре. Воно не стало так, знаєте, от по щелчку пальця сразу все, що на слідуючий день він почав говорити. Ні. Ми довгий час молилися, ми довгий час постилися, знаєте, ми довгий час щось робили. Ми разом з дітьми молилися, маленькими вони були, ми сідали з ними, молилися, з Ванею говорили. Знаєте, і Бог, знаєте, як той батько, він взяв за руку, і якусь дав, знаєте, впевненість, що все буде добре, що він проведе, і Ваня, і знаєте, і тоді якось, коли я перестав накручувати собі мультики в голові, які мені диявол нав'язував, що все, він не буде говорити, він буде заїкатися. Але, знаєте, ми стали на Боже Слово, ми стали на ті проповіді, які ми слухали, які вони підкріпляли нас. І ми боролися, і, знаєте, зараз він нормально говорить. Слава Богу, да, я хочу віддати тільки славу Господу. І ще хочу таку історію розказати. Знаєте, їх дуже багато, але Божа милість, вона над нами. Божа милість, вона покриває кожного з нас. Коли теж Ваня, він зламав дві руки. Він впав з горки, з дуже високої горки він впав.
Да, прямо на руки. Слава Богу, що він впав на руки, не на голову, не зламав шию, голову не зламав хребта, він впав на руки. Знаєте, і коли в больниці Оля була з ним, йому там направляли, я хожу по коридору. Ну що мені остається робити? Молитися. Я хожу і молюся. І знаєте, я молюсь, молюсь, і диявол таким голосом говорить: «А де ж твій Бог?» Знаєте, можна було б сказати: «Дійсно, Боже, а де ж ти був?» Коли падала дитина, що її ніхто там не підтримав, нічого, да? Але я, слава Богу, що я не з собою хвалюся, знаєте, слава Богу, що Бог дав мені розуміння ще до того часу, цей голос Божий і голос Його розлічати. І, знаєте, я знайшов собі сили сказати «Слава Богу». Я в молитві це говорив, це, знаєте, це був діалог, не то, що там з людьми, а просто був діалог з Богом. Знаєте, я знайшов сили, я говорю: «Слава Богу, що він не зламав шию, слава Богу, що він впав просто на руки, і руки зажили добре». Він грає на гітарі, учиться грати на гітарі, знімає на камері руками, так що, знаєте, слава Богу. І в цих всіх моментах я завжди, знаєте, чув цей голос, коли Бог казав: «Не бійся, бо я з тобою». Амінь. І Бог говорить також до кожного із нас, щоб ми не боялися, бо Бог є з нами. Амінь. І другий такий пункт – це не слухати залякувань. 1 Самуїла, 17 глава, з 1 по 11 вірш. Це історія Давида, коли Голіаф кричав на ізраїльське військо, вони всі лякалися, зараз ми прочитаємо. Знаєте, і я так говорю, думаю, звідки вони можуть приходити, ці залякування? Залякування, саме перше, це вони приходять через наші очі. Ми бачимо, і тоді приходить реакція. Залякування можуть проходити через наші вуха. Ми десь чуємо, на нас хтось щось говорить, погане, зле, може хтось обзиває нас, чи добре хтось говорить. Вони також приходять через вуха, а потім вони йдуть в наш разум. Знаєте, і аж через очі, через вуха і через розум вони приходять, ці залякування. І, знаєте, через то я написав це: не слухай залякувань. Не слухай, ми можемо слухати, бо в нас є вуха, ми можемо бачити, в нас є очі. Але, як казав хтось, Сережа, здається, казав на проповіді один раз, що пташки літають над нашими головами, але нам не треба дати місце, щоб вони звили гніздо там. Бо самі більші залякування – це вони будуть в голові. І ми прочитаємо цю історію. «І зібрали філістимляни свої війська на війну. І зібралися вони до Сохо, що Юдине, і таборувалися між Сохо і між Азеркою в Єфес-Дамімі. І зібралися Саул та ізраїльтяни і таборували в долині Єлі. І вставилися до бою проти філістимлян. І стояли філістимляни на горі з одного боку, а Ізраїль стояв на горі з цього боку, а поміж ними долина. І вийшов із філістимських таборів одноборець, ім'я йому Голіаф, із Гату. Високий був, 6 локтів і 5. Ну, якщо історії вірити, то що кажуть, то локоть 40 сантиметрів. Він десь був більше 2,5 метрів. А на голові його мідяний шолом, і він одягнений був у панцира із луски. А вага його панцира 5000 шиклів міді. А на ногах його мідні наголінники, а за плечами його мідяний спис, а держак списа його, як ткацький вал, а вістря спису його 600 шиклів заліза, а перед ним ходив щитоноша. І став він і кликав до Ізраїлевих полків, та й сказав до них: «Чого ви вийшли
ставати до бою? Чи ж я не фолистимлянин, а ви не раби Саулові? Оберіть собі кого, і нехай він зійде до мене. Якщо він зможе воювати зо мною і вб'є мене, то ми станемо за рабів. А якщо я переможу і вб'ю його, то ви станете нам за рабів і будете служити нам. І сказав фелестимлянин, я цього дня зневажив Ізраїлеві полки. Дайте мені чоловіка, і будемо битися вдвох. І чув Саул та весь Ізраїль ці слова фелестимлянина, і вони перестрашилися та сильно налякалися. Вони чули те, що кричав ця людина, яка була дуже здорова, да? І вони боялися і крику, і боялися його. Можливо, в Ізраїлі не було такого здорової людини, яка б могла виступити. І цей самий вид цього Голіафа, він лякав їх. Але і коли він кричав, да, вони ж слухали це все. І ці думки, які вони малювали собі, ми можемо тільки собі уявити. Но був Давид. Батько його збирає йому торбу, каже, іди до своїх братів, посіти їх, віднеси їм поїсти. І коли він прийшов уже, він чув цього Голіафа, який кричав. Но питання ізраїльського війська і Саула, і Давида. І Давид чув те саме, що кричали, що кричав Голіаф. І ізраїльське військо кричало те, що ізраїльське військо чуло те, що кричав Голіаф. Але знаєте, мені подобається ця історія. Я дуже часто її читаю для себе. Коли Давид каже, хто це такий, що кричить? І що буде тому, хто його переможе? Давид був він цікавився тим. І його брат старший каже, що ти сюди прийшов? Ти прийшов видивитися, подивитися, як ми тут воюємо. І почав на Давида також говорити якісь погані слова. Ну, Давид каже, та що я зробив тепер? Чи не наказ батька? І він відвернувся від нього до іншого і запитав про те саме. А народ відійшов, відповів йому те саме, як і перше. Давид спрашував, Давид навіть не обратив внимання на ці погрози, на ці всі якісь обвинувачення, які в його сторону були. А в російському перекладі, коли написано, Давид сказав такі слова, «Ні слова лі ето». Знаєте, він як був би глухий, вибачте за таке слово, для цього всього негатива, яке кричали, яке йшло в його сторону. А знаєте в чому? Бо він був, в нього були відносини з Богом. Він знав, чого він там буде. І ми далі знаємо історію, що Давид переміг цього Голіафа. А якби Давид обідився на Іліава, на свого брата, сказав, та все, я пішов, розвернувся, він не обідився. Також само і нам. Треба не слухати залякувань, які нам говорять зі сторони. Будь-хто, люди, які нас оточують. Може, в сім'ї ми з кимось поругалися, да, і нас обізвали якимись поганими словами. Може, ми десь комусь на ногу наступили, нас обізвали. Знаєте, нам треба бути десь, вибачте за це слово, глухими для таких тих, щоб не вв'язатися в цей контакт. Щоб не слухати цих залякувань. Бо ці залякування, вони йдуть в наш розум і потім малюють такі мультики, що ми не можемо і спати, і хвороби приходять, і так далі. Не слухати залякувань, бути для залякувань, для всяких глухими. Вибачте за таке слово, але нам потрібно це. Нам потрібно розділяти добре і погане. Якщо ми пустимо добре в наш розум, в наші думки, в наші очі, нам буде добре. Якщо ми пустимо погане щось, воно буде погане. І третій такий пункт. Май здоровий розум. 2 Тимофію. 1 глава, 7 вірш. Написано такі слова. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. 24 лютого минулому, ні, вже другого, вже це 2 роки буде, да, коли почалася війна,
Я думаю, кожен з нас, я кажу про себе, ми прокинулися під звуки цих бомб, ракет, які були. І що почалося? І почалася паніка. Почалася в нас паніка, почалася в мене паніка. Ми збираємо дітей, куди збирати? Тьоща каже, давайте будемо бігти в ліс, десь ховатися. Знаєте, таке непонятка все. Ну, слава Богу. Слава Богу, знаєте, за проповідь, слава Богу за Бога, слава Богу, що, що ми можемо навчатися в церкві, слава Богу за наставників наших. І саме перше, що я взяв, бігаючи, я відкрив 90-й псалом, став на коліна і почав просто молитися і читати. До нас приїхали наші друзі столічки. Ми стали також на коліна. Я не пам'ятаю, всі стояли чи не всі, але я стояв на колінах, читав 90-й псалом, молився, мабуть, з годину. Знаєте, і тоді, коли прийшов якесь прояснення, прийшов цей здоровий розум, що робити, як поступати, понятно, що воно нічого, далі це все продовжалося, ці пробки, люди, сигнали, все. Але, знаєте, прийшов якесь розуміння. Я подзвонив до пастиря, подзвонив там до батька, подзвонив до цього, що робити, і ми забрали свою сім'ю, виїхали з Василькова на якийсь період часу, і нас не було. Але, щоб не було цього в паніки, ми в паніки можемо забігти дуже далеко. Ми можемо в паніки наламати дуже багато дров. Як важливо мати цей здоровий розум, як важливо зупинитися, стати, подумати, може комусь подзвонити, може з кимось посовітуватися, що робити, як поступати. Ми говоримо зараз, тема називається «Звільнення від страху». Якщо у нас є якісь страхи, і вони десь періодично вони нас посіщають, то нам треба це звільнення, нам треба здоровий розум, так як і у нас, і нам треба прийти до цього, до когось, хто здоровим розумом, який може нам послужити, який може нам щось підсказати, і ми вийдемо з цієї ситуації. Знаєте, притчі 29 глава, 25 вірш написано: «Страх розставляє пастки перед людиною, а хто довірить Господу, житиме безпечно». Нам треба навчитися серед цих тривог, серед цих негараздів, серед цих бурь переключатися, шукати Бога і довіряти Йому. Довіряти Йому. Хотів би такі висновки сказати. Це: не бійся, бо з тобою Бог. Не слухай залякувань. І май здоровий розум. Ісус Христос переміг це все. Я, роздумовуючи над цим, думав, Ісус Христос був людиною такою, як ми. А де написано, що Христос переживав, боявся? Я не можу утверджувати, що 100% він там був, що в нього був страх такий панічний, але я вірю, що тут в Гефсиманському саду. Це Марка 14 глава, 33-36 вірш. Він узяв з собою Петра, Якова, Івана і тужив, і почав сумувати і тривожитися. Та сказав їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте. Відійшовши трохи, він упав на землю, молився, щоб коли це можливо, оминула його ця година. І він сказав: Ава, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене, але нехай буде не те, що я хочу, але що ти. Знаєте, інші переклади написано, він почав сумувати і тривожитися, жахатися і терзатися, тужити і журитися, сумувати і тужити. Знаєте, Христос, будучи на землі, він переміг цей страх. Він довіряв Богу.
Він молився завжди до Отця. Навіть на хресті він казав: «Навіщо ти мене залишив?» Я вірю, що Ісус переміг це все. Ми знаємо, ми бачимо, бо Його нема на хресті, Його нема в гробі. Ми читаємо, Він вознісся на небеса. І кожному із нас Він дарує цю перемогу. І говорить сьогодні до мене і до тебе: не бійся, не бійся, не бійся. І коли є ці страхи, коли є переживання, вони будуть приходити. Нам треба пам'ятати завжди, хто в нас є. Хто вмер за нас. Хто любить нас. Хто заботиться за нас. І хто не хоче, щоб ми жили в страху, в переживаннях, в проблемах. Це Ісус Христос. Це Ісус Христос. Написано: в любові нема страху. Щира любов, вона проганяє страх. Любов Христова, вона проганяє цей страх від кожного із нас. І я вірю, що якщо наші серця будуть відкриті перед Ним, так як наші серця відкриті перед нашими дітьми, вони приходять до нас і щось просять. Вони приходять до нас, ховаються за нас. Вони чогось бояться. Я вірю, якщо ми будемо ховатися за Христа, якщо ми будемо прибігати до Христа, Бог дасть нам сили перебороти всякий страх. Бог дасть нам сили перебороти всяку немоч, всяку біль. І знаєте, я сьогодні хотів би, щоб ми встали, ми помолилися. В кого є ці страхи, щоб Бог дав можливості нам їх перемогти. Хто бореться, хай переможе. Ми сьогодні приймали вечерю Господню. Знаєте, і це слово, я думаю, воно актуальне на сьогодні. І нехай Христос допоможе кожному із нас, щоб ми могли прийти до Нього щирим відкритим серцем і сказати: «Батько, допоможи, Ісус, допоможи. Боже, ми перед Тобою, Господь, такі, які ми є. Боже, нас часто так окутують страх, якась паніка, Боже. Ми читаємо, що в Гефсиманії Ти також був окутий цим якимось страхом, якимось жахами, Боже Святий, але Ти переміг. Боже, Ти переміг, Ісус, спасіба Тобі. Боже, дай кожному із нас, дай мені особисто, всім братам, сестрам, гостям, Господь Боже, хто бореться з якимось страхом, Господь, з якоюсь панікою, з якимось непоніманнями, Боже, дай перебороти це. Боже, дай відчути Тебе. Візьми дійсно за руку, Господь. Боже, і дай нам розуміти і пам'ятати, що Ти завжди біля нас, що Ти любиш нас, що Ти милуєш нас, Господь Ісус. Боже Святий, ми самі, Господь Боже, не можемо і не хочемо нічого, Господь. Ми хочемо, щоб Ти був з нами, Господь, щоб Ти нас вів, щоб ми в простоті свого серця, як прибігають до нас наші діти, обіймають нас, Боже, і ми їх обіймаємо, щоб ми приходили також до Тебе, і Ти обіймав нас. Боже Святий, допоможи нам боротися, допоможи нам бути сильними, допоможи нам перемагати, Господь, і бути переможцями, Господь, в Тобі. Боже, бо завдяки Тобі ми тільки можемо це робити, завдяки Твому імені, Господь, бо Ти переміг все, Ти переміг зло, Ти переміг всякі страждання, Ти переміг смерть, і Ти воскрес, і Ти живий Бог. Спасибо Тобі, Ісус, що Ти знайшов колись мене, що Ти дав мені, Господь Боже, звільнення і очищення, Боже Святий. Дякую Тобі, Боже Святий. Нехай прославляється Твоє святе ім'я. Боже, бо Ти один достойний слави і хвали, Господь. Боже Святий, і дай нам бути переможцями в Тобі. Во ім'я Ісуса. Амінь. Я хотів би